Вітаю вас, друзі. Мені пише YouTube, що я вже в етері. Скажіть ви, будь ласка, чи все окей по звуку, чи все окей по картинці? У мене традиційне питання на початку нашої розмови. Я зараз теж перевірю. Скажіть. Так, все окей. Все окей, значить, ми можемо починати. Сьогодні у мене дуже серйозна тема для розмови є. Хоча, в принципі, зазвичай на стріми я виходжу з саме серйозними темами. Так сталося, що вчора я написав один допис, який набув дуже широкого резонансу і став широко обговорюваним. І тому я вирішив поговорити ще в такому розмовному форматі з вами на цю тему. Тому що ця тема надзвичайно серйозна. Вона стосується виживання української держави і української нації. Виживання кожного з нас. І мовчати, я вважаю, за таких обставин – це злочин. Учора я побачив і поширив допис української журналістки Ганни Калюжної, яка написала про проблематику в українських військах, зокрема в штурмових військах. Це був досить емоційний допис. Кому цікаво, можете зайти в мій телеграм, подивитися детальніше, я зараз його цитувати не буду. Так от, коментуючи її допис, я написав, що, на жаль, все саме так і є, майже все, що вона описувала. Ми прямуємо до катастрофи стратегічного масштабу, яка може призвести до втрати державності. І це ще дуже дипломатична оцінка. Не помічати цього – злочин. Мовчати – злочин. За наявних обставин і без глобальних змін на рівні не лише військового управління, а й політичного підходу до оборонної війни, питання, коли російські танки заїдуть в умовне Запоріжжя або Дніпро, є лише питанням часу. Наша оборона розвалюється під приголомшливу тишу про це. Давайте детальніше сьогодні про це поговоримо, але зараз, спершу, я маю сказати ще дещо важливе. Я закликаю вас задонатити на дрони камікадзе для українського війська. Я буквально за хвилину до початку цієї трансляції спілкувався із військовим, який на Новопавлівському напрямку тримає оборону. Відео роботи цього підрозділу я публікував учора. Про Новопавлівку ми сьогодні ще поговоримо. І вони там зупиняли росіян, били їхню техніку дронами на оптоволокні, які ми їм поставили. І він каже, що якби не допомога нашої спільноти, ваша допомога, то усе було би набагато гірше. Тому я закликаю вас вже зараз задонатити на дрони камікадзе для українського війська. Реквізити є в описі до цього відео, в закріпленому коментарі, а також за QR-кодом, який ви зараз бачите у себе на екрані. А для того, щоб вам було приємніше донатити, хоча і так приємно має бути від того, що ви допомагаєте своїми коштами нашому війську, ми сьогодні від фонду розігруємо футболку капітана збірної України з футболу, пана Забарного, який зараз грає у клубі ПСЖ. І виграти цю футболку ви можете за донат від 100 гривень. Розіграш триває до кінця доби, тому поспішайте, часу у вас не так вже і багато. А переможця ми визначимо на каналі фонду. Фонд називається «Спільнота Стерненка». Не пропустіть. Хоча я маю нагадати, що в наших розіграшах, як завжди, програють виключно і тільки росіяни. А зараз давайте перейдемо до нашої основної теми. До теми того, що ми зараз, якщо нічого не змінимо, дійсно опинимося в ситуації, коли Україна зазнає стратегічної поразки. Щодо дефініції. Що я маю на увазі під словосполученням «стратегічна поразка»? Стратегічна поразка – це втрата української державності, це захоплення території України повне або дуже значне
російськими військами, подальше поневолення українців, відправка українців до окупаційної армії з метою ведення бойових дій проти інших країн, зокрема Європи, масштабні репресії, депортації, виселення, катування і рабство для тих українців, які будуть під контролем російських загарбників у разі нашої поразки. Отака дефініція. Для того, щоб ні в кого не було ілюзій. Хоча, я думаю, моя аудиторія дуже розумна, і тут не треба особливо нікому пояснювати, але варто все ж таки проговорити. У тому, що зараз відбувається на фронті, винні, і в цілому з Україною, винні, звісно, росіяни і передусім росіяни. Частина відповідальності є також на наших партнерах, які нам постачають озброєння, часто з великими затримками, або не в тому обсязі, в якому потрібно. Ви самі знаєте про всі ці проблеми, не буду зараз на цьому зупинятися детальніше, але основні проблеми зараз, які ми маємо, ми отримали внаслідок своїх власних дій. Дій як держави, я маю на увазі. І станом на зараз я можу констатувати, що українська оборона дійсно поступово розвалюється і деградує. Я про це говорив ще рік тому, в грудні місяці. Я записував стрім, чому Україна може програти в 2025 році. І описував 3 сценарії, які можуть на нас із вами чекати протягом 2025 року. На жаль, все поки що йде за негативним сценарієм, оскільки ми не зробили належних висновків і не запустили армійську реформу. Але давайте підемо по порядку. Підемо із ситуації, яка зараз є на лінії фронту. Важка ситуація зараз є в Куп'янську. Там понад половини міста перебуває в сірій зоні. Російські окупаційні війська присутні на території Куп'янська, при тому це не дуже великий контингент, тобто це не тисячі російських окупантів. Це, за оцінками тих підрозділів, з якими ми співпрацюємо на цій ділянці фронту, 100-200 осіб, можливо більше трохи. Але в силу розрідженості нашої оборони і тотальної нестачі піхоти, росіяни навіть малесенькими групами проникають в нашу оборону. Зараз є таке модне слово «інфільтрація». І таким чином просуваються всередині населених пунктів, зокрема Куп'янська. Складна ситуація також із логістичним забезпеченням, логістичним сполученням частини наших підрозділів через річку Оскіл, але ця ситуація була ще рік тому, і, в принципі, вона не змінилася в кращу сторону для нас. Наступна дуже гаряча ділянка фронту – це Покровськ. Я зараз всі називати не буду, назву тільки декілька основних. Наступна дуже важка ділянка фронту – це Покровськ. Там зараз так само тяжка ситуація, зустрічні бої. Логістика стала трошечки легшою, аніж це було 2 тижні тому, але усе одно туди заїхати на транспорті практично нереально. Говорячи правду, я маю сказати, що частина українських воїнів у Покровську відрізана від основних сил. Деякі з них вже потрапили в полон. Ситуація в Покровську залишається надзвичайно тяжкою, і місто наразі контролюють і українські сили, і російські сили одночасно, і є значна сіра зона. Далі. Гуляйполе. Це в нас уже Запорізька область. Там за останні тижні і місяці росіяни значно просунулись. До цієї ділянки фронту не було значної уваги, зокрема медійної. А тому туди не відправляли якихось значних сил. Та й зрештою, де взяти ці сили. Тому ворог поступово, але із темпами, які переважали темпи будь-якої іншої ділянки фронту, просувався вперед і на даний момент створює загрозу напівоточення для міста Гуляйполе.
Ситуація там вкрай важка. Зокрема, і також через те, що немає нормальних фортифікаційних споруд. Оскільки на тій ділянці фронту очікувалося, що противник може наступати з півдня, а він наступає зі сходу. І, зокрема, операторам дронів немає навіть звідки працювати, немає нормальних позицій. І це значно погіршує нашу обороноздатність на цій ділянці фронту. Крім того, там переважно в обороні стоять легкі бригади Сил територіальної оборони, які мають значне виснаження. І це також впливає на нашу обороноздатність на ділянці фронту Гуляйполе. Ну і Новопавлівка. За Новопавлівку я маю сказати, тому що вчора вона була в новинах. Новопавлівка, для розуміння, це от для тих, хто не орієнтується на мапі, це от дуже умовно між Покровськом та Гуляйполем. Якщо точніше, то на 30 кілометрів на південний захід від Покровська. Новопавлівка була під повним контролем Сил оборони України. Але позавчора, користуючись поганими погодніми умовами і відсутністю облаштованих і заповнених піхотою позицій наших, росіяни зробили невелику переправу і увірвалися в Новопавлівку. Близько 10 одиниць бронетехніки, висадили десант. Цей десант роззосередився по населеному пункту. Помітили їх занадто пізно, зокрема через складні погодні умови. Частину техніки знищили, частину пошкодили, але росіяни наразі присутні там. Причому одна із одиниць бронетехніки уражалася вже на північних околицях. Причому росіяни проїхали через увесь населений пункт, і з деякими з них операторам БПЛА довелося вступати в стрілецькі бої. Тобто вони вже фактично заїхали в тил до наших підрозділів. І це вкрай погана, важка ситуація. На жаль, така ситуація, як в Новопавлівці, це не поодинокий випадок, це тенденція, яка спостерігається і все частіше повторюється приблизно протягом останнього року. Ну, навіть трошки більше, ніж 1 рік це вже триває, але це були раніше епізоди, які відбувалися рідше. Ну, наприклад, я вам можу розповісти історію, як ціле місто на Покровському напрямку близько року тому, навіть більше, захопило 30 плюс росіян. Була навіть і така ситуація. Якщо ж загалом дивитися на результати цього тижня по лінії фронту, то вони для нас в плані територіальних втрат, але це, ситуація на лінії фронту не вимірюється тільки територіями. Але якщо дивитися з точки зору території, то вона, напевно, найгірша за весь 2025 рік була за останній тиждень, тому що ворог захопив найбільшу площу українських територій – 160 плюс квадратних кілометрів, якщо я не помиляюся, за останній тиждень. Отака в нас зараз оперативна ситуація, друзі. Вона вкрай важка, і вона має тенденцію до погіршення. І я кажу це не зараз в моменті, я оце спостерігаю, цю тенденцію, яка наростає протягом більше, ніж останнього року. Яка основна проблематика? Чому ми маємо зараз таку ситуацію на лінії фронту і чим це нам загрожує? Коли я кажу, що росіяни можуть заїхати танками в Дніпро або Запоріжжя, я не гіперболізую. Це цілком реальний сценарій, якщо все лишити так, як сьогодні є. Основна проблематика – це виснаження наших військ, особливо піхоти, особливо коли вона 100 плюс днів на позиціях. Через також виснаження відбувається через непоповнення бригад, а також через постійні контрштурмові дії. Поясню, що це означає на практиці. Рік тому я, до речі, говорив один в один про ті самі проблеми. Деякі з них зараз зменшились, але додались деякі нові. Що я маю на увазі про контрштурми? Це коли ту чи іншу позицію захопив ворог, і командир доповідає нагору, що так і так, я втратив такі-то позиції, йому приходить наказ по вертикалі відновити втрачене положення. Значить,
Бригада, у якої комплект може бути 20-25%, а буває і менше, вона повинна піхотинців, яких у неї вже і так не вистачає, відправити ще на штурмові дії, щоб відновити втрачене тактичне положення. Відповідно, в більшості випадків не вдається відновити втрачене положення, бригада несе знову втрати, чисельність її особового складу зменшується через санітарні або безповоротні втрати. І ця практика не змінюється вже тривалий час, що веде до ще більшого виснаження тих підрозділів, які перебувають на лінії фронту. Наступна проблема – це поповнення. Поповнення цих самих бригад, які тримають оборону. Пріоритет поповнення сьогодні відбувається тільки в окремі бригади. Є пріоритет поповнення тільки в окремі бригади і в окремі роди військ, в тому числі формально не оформлені, як от, наприклад, штурмові війська, тому що в нас немає штурмових військ, є управління штурмовими військами, але штурмові війська не створені, тому що немає відповідних змін до закону України про Збройні Сили. Так от, туди йде пріоритетне поповнення особовим складом під час мобілізації, причому йде часто в підрозділи, військові з'єднання, де втрати є найвищими. Командири цих військових з'єднань не несуть жодної відповідальності за надмірні високі втрати. Ніяких системних висновків із цього не робиться. Коли в них закінчується особовий склад, їм дають новий. І отак відбувається по колу. Натомість бригади, лінійні, як їх прийнято називати, які тримають оборону давно на визначених ділянках фронту, ну, наприклад, окремі механізовані або окремі мотопіхотні, можуть не отримувати поповнення взагалі. І через це виснажуватись іще більше. Тому що коли у бригади не комплект 70% або більше, а лишається 20-30% від штатної чисельності, то навантаження на одного військовослужбовця зростає. Він має іще більше на собі виносити навантаження, оскільки він заміняє собою інших військовослужбовців, яких немає в бригаді. Частково, дивіться, те, про що я зараз кажу, це сукупність проблем, які дуже взаємопов'язані. Тут навіть неможливо визначити пріоритетність цих проблем. От яка з них важливіша, яка породжує наступну. Тому що тут відбувається замкнене коло у випадку з цими проблемами. Наступна проблема, яка призводить також до тієї ситуації на фронті, яка в нас є, це мобілізація. Частково я про неї вже проговорив, в тому числі тобто розподіл особового складу по з'єднаннях. Недостатність адміністративних заходів впливу для проведення мобілізації. А я нагадаю, що Верховна Рада провалила голосування щодо змін по мобілізації свого часу. Тому що боялася, що це може не сподобатися виборцям, бо у нас досі народні депутати думають категоріями виборів. Але також і СЗЧ – самовільне залишення військової частини. Станом на цей рік відомо про щонайменше 161 тисячу СЗЧ, це відкриті дані, за 2025 рік. Із них 21 тисяча – це жовтень місяць. Частина оцих СЗЧ, важливо відзначити, пов'язана із тим, що військові не хочуть покидати армію взагалі, а хочуть потрапити в інший підрозділ. Просто в них інколи немає вибору. Оскільки досі немає передбачуваної і прозорої процедури переведення між бойовими підрозділами, частина військовослужбовців йде в СЗЧ, самовільне залишення частини, оскільки немає просто іншого варіанту, щоб потрапити в ту бригаду, той підрозділ, де їх там будуть більше цінувати, де вони зможуть бути більш ефективними, тощо. Тобто набір проблем, він дуже великий, але це я ще не весь перелік надаю. Триває так само практика розриву бригад і батальйонів на менші групи, передача їх в якості приданих іншим підрозділам, через що потім особовий склад, відірваний від основного підрозділу, несе вищі втрати, бо командир, якому дають приданий підрозділ, навіть якщо він хороший командир, він все одно буде відправляти на найтяжчі завдання не свій особовий склад, а приданий.
що підриває в цілому боєздатність тих військових з'єднань, у яких цих приданих забирають. Ну і в цілому, якщо вже говорити комплексно, з урахуванням усіх цих проблем, які я озвучив, і вони породжують, власне, наступну проблему, про яку я маю сказати, це ентропія фронту. Ентропія фронту є і проблемою окремою сьогодні для української оборони, і наслідком низки проблем, які я щойно перелічив. Що я маю на увазі? Ентропія фронту – це коли у нас, наприклад, рік тому на 1 кілометр було, нехай там, 20 піхотинців, а станом на зараз 5. Образно. Цифри можуть не відповідати дійсності, я зараз скажу просто як приклад. Через те, що у нас не насичені піхотою наші бойові порядки, наша лінія фронту перетворюється на таку собі розширену сіру зону, де ми не контролюємо цілі окремі ділянки фронту, де росіяни не можуть поки що дуже глибоко просуватися вперед через засилля українських дронів камікадзе, які рятують зараз ситуацію, і не тільки камікадзе. Але коли погіршується погода, як зараз, то ця ентропія фронту стає найбільш очевидною, і тоді росіяни досягають тактичних, а потім можуть досягати і оперативних успіхів. Що я маю на увазі? Ще рік тому, коли була погана погода, то таких проблем, як от в Новопавлівці описаних, не було. Хоча вже тоді в нас були значні проблеми із наявністю особового складу і організацією оборони. Але станом на зараз, як тільки погода погіршується і дрони не можуть нормально працювати, росіяни практично гарантовано просуваються на тій ділянці фронту, де у нас складні погодні умови. Зараз це прориви на 5-10 кілометрів. Або ця тактика просочення, як було на Добропільському напрямку. Але якщо нічого не змінювати, якщо ми не будемо вирішувати ті проблеми, які сьогодні є, які я описував, то із часом, можливо, в досить недалекому майбутньому, ми можемо отримати прорив противника вже не на тактичну, а на оперативну глибину. З виходом на оперативний простір. Що я маю на увазі? Росіяни, якщо сконцентрують достатньо великі сили та засоби на одному конкретному відрізку фронту, скористаються нашою слабкістю в обороні, поганою погодою, докладуть трошки розуму до організації наступу, вони можуть прорватися наступного разу не до найближчого населеного пункту, а проїхати 30, 40, 50 кілометрів, поки їм вистачатиме сил. Приклад, щоб вам можна було легше це уявити. Курська наступальна операція. Чи була у росіян організована оборона в Курській області перед початком української наступальної операції? Так, але вкрай слабка. Там було дуже мало піхоти, там не було достатньо сил та засобів, щоб зупинити прорив українських військ. Українські війська цим скористалися, вдарили у слабкій ділянці, концентровано, великими силами, і проривалися на оперативну глибину на десятки кілометрів. Росіяни можуть це повторити тепер по відношенню до нас із часом, але я повторюся, це може відбутися в досить короткостроковій перспективі, користуючись вже нашою виснаженістю в обороні. Тому я й кажу, друзі, що сценарій, коли ми можемо прокинутися одного ранку і побачити, як російські танки заїжджають в один із наших обласних центрів, це не апокаліптичний, нереальний сценарій. Це сценарій цілком реальний, якщо лишити все як є. Так, у нас є об'єктивні проблеми.
Об'єктивні проблеми полягають у тому, що ворог воює проти нас зі значно більшими ресурсами, він переважає нас чисельно, він переважає нас за озброєннями. Об'єктивні проблеми також пов'язані з недостатньою підтримкою з боку наших партнерів. Об'єктивні проблеми полягають також у тому, що банально це війна, і на війні люди гинуть і виснажуються, і отримують поранення. Об'єктивна проблема полягає також в тому, що в Україні недостатньо громадян, які би були залучені в оборону, хоча б навіть допомагаючи цій обороні, а не беручи навіть в ній участь. Ну, давайте казати теж, як є. Значна частина громадян України сьогодні мало цікавиться війною. Значна частина громадян України живе в реальності, де вони думають, що от все загалом нормально. Ну так, прилітають шахеди і ракети, але в принципі можна там сильно не переживати за ситуацію у нас на фронті і за українську державність. І це не щось унікальне. Всі суспільства, всі нації такі. Є активна меншість і є пасивна більшість. Це факт. Це об'єктивні причини. Але є також і суб'єктивні фактори, які полягають в тому, що ми недостатньо зробили на організаційному рівні для того, щоб запобігати цим проблемам. Це також проявляється в тому, що коли ми отримуємо там серйозні втрати, болючі удари, не робляться належні висновки. Скільки вже було ударів у нас по навчальних центрах, по полігонах, перш ніж хоч щось почало змінюватись, і то подивимося ще. Скільки ще росіяни мають застрибнути в отакі Новопавлівки для того, щоб почали з'являтися системні висновки? Я не знаю. Чи все втрачено? Ні. Однозначно ще не все втрачено. У противника нашого також є дуже багато проблем. І росіяни не здійснили ще оперативний прорив крізь нашу лінію фронту не тому, що вони не хочуть, а тому, що вони теж поки що не можуть. Але ситуація може змінитися за місяць, за два, за три, якщо росіяни накопичать більше сил та засобів і вдарять в одному конкретному місці. Тоді українська оборона може не впоратися. У нашого противника зараз на стратегічному рівні також багато різних проблем. Одна з основних – це також виснаження часткове піхотних підрозділів. Росіяни продовжують нести великі втрати, але недостатні, на жаль. І це проблеми з економікою. В Російській Федерації відбувається зараз економічна криза. Вона набирає обертів, вона буде набирати обертів іще більше. І в цьому контексті, якби ми змінили підходи до управління нашими військами, провели як організаційні, так і кадрові зміни у війську, ми би могли б розраховувати на те, що ми вистоїмо, і росіяни виснажаться раніше за нас в стратегічному плані. І це єдиний варіант, коли Україна може зберегти свою державність. Тому що будь-які інші варіанти, крім поразки Російської Федерації, стратегічної поразки, означають відкладену поразку України. Війна, яка зараз відбувається, має екзистенційний характер. І в кінці цієї війни лишиться або Україна, або Російська Федерація в її нинішньому вигляді, імперському. Або Російська Федерація має трансформуватися чи розвалитися, і Україна залишиться, або Російська Федерація поглине Україну, завоює її. І української держави не буде. Це теж треба дуже добре усвідомлювати. Разом із тим, замість проведення армійської реформи і визнання проблеми, а вирішення проблеми починається з її визнання, тобто, давайте так, щоб почати лікувати рак, треба з'ясувати, що є рак. І визнати цей факт. Тоді можна знати, які ліки треба прийняти. Тоді можна вжити заходів для того, щоб його побороти. Так от, вирішення проблеми починається з її усвідомлення. Я дуже хотів би, щоб українське найвище військово-політичне керівництво чесно подивилося правді у вічі, визнало наявну проблему і почало діяти.
Бо якщо цього не станеться, ми дійсно програємо війну. В найгіршому розумінні цих слів. Ви запитаєте, що робити. Дивіться. Я можу зараз проголосити цілу програму щодо армійської реформи, яка полягає в тому, що треба змінювати підходи до мобілізації, що треба змінювати підходи до розподілу особового складу внаслідок мобілізації, що треба змінити підходи до протидії СЗЧ в цілому, що треба розблокувати частину переведень, що треба щось вирішувати з штурмовими підрозділами, в яких втрати переважають в кілька разів втрати лінійних бригад. Я можу назвати ще дуже багато пунктів, але я не можу претендувати на істину в останній інстанції. Я не військовий експерт. Але подекуди, мені здається, я бачу трошки більше навіть, ніж деякі наші, скажімо так, генерали. Можливо, тому що я спілкуюся з нашими солдатами напряму. І вони мені без прикрас говорять правду. Бо їм нема за що боятися, за що переживати, коли вони мені говорять правду. В Україні багато компетентних, розумних, фахових військових, які знають, що робити і що змінювати. Але для того, щоб вони могли почати це втілювати в життя і написати навіть програму для змін, треба усвідомити, що є проблема. А поки що я не бачу цього усвідомлення. Поки що я бачу у доповідях на загал, що у нас, в принципі, ситуація складна, але контрольована. І ми от якось отак далі будемо вести оборонну війну, нічого не змінюючи. В той час, як наш противник змінюється і адаптовується. В мене є таке враження, що ми на найвищому рівні маємо інколи інфантильність таку, яку не можна, яка не пробачається історією, яка полягає в тому, що ми сподіваємося, що от ми там протягнемо ще 3-6 місяців і все буде добре, а тоді якось воно та й буде, а потім, може, будуть вибори. Я спостерігаю це кожен рік. Що означає, що в нас немає стратегії на кілька років, як ми будемо діяти у разі, якщо війна не завершиться цього, наступного або через рік. Навіть сьогодні, я здивувався, коли це прочитав, президент заявив, що ми працюємо, щоб був ще один старт перемовин, щоб все ж таки була перспектива закінчення війни. І також розраховуємо на відновлення обмінів, багато зустрічей, перемовин, дзвінків заради цього. Це правильно, зустрічі, перемовини заради обмінів, це важливо, треба повертати всіх наших людей. Але мене здивувала фраза, що може бути перспектива закінчення війни шляхом перемовин. Росіяни не демонструють жодної ознаки того, що вони готові завершити війну. А навіть якщо і намагаються десь не публічно демонструвати, це ілюзія, це обман вищого військово-політичного керівництва української держави для того, щоб виграти час і далі продовжувати війну і завдавати ударів по території України. І захоплювати нашу землю. Нас губить оця наша наївність і сподівання, що воно якось та й розрулиться. Воно саме по собі не вирішиться, не розсосеться. Проблема сама по собі не зникне. Проблему треба вирішувати. Щоб її вирішити, треба її визнати. Війна не завершиться сама по собі. Російська Федерація не відчепиться від України. У Російської Федерації плани вже не просто по захопленню України, а по війні проти Європи в цілому. І ці плани, до речі, за заявою самого президента України, Російська Федерація готова реалізовувати до 2030 року. А я думаю, навіть раніше. Тобто росіяни можуть почати навіть бойові дії проти країн Європи, не завершуючи при цьому війну проти України. Це реальний сценарій абсолютно. Не прямо зараз і сьогодні, але, умовно, вікно починає відкриватися, це, мені здається, з наступного року. Та й зрештою, давайте уявимо, що ми провели перемовини, і росіяни погодились на заморозку російсько-української війни, а вони теоретично можуть колись на це погодитися, якщо в них буде вже геть колапсувати їхня економіка, і вони зрозуміють, що їм треба пауза. Хоча, я думаю, навіть в такому випадку зараз Владимир Путін на це не піде. Але уявімо, що так станеться. Давайте змоделюємо ситуацію. От уявімо, заморозка російсько-української війни відбулася. Сторони зупиняються по лінії бойового зіткнення. Що відбувається далі? Якщо жодна зі сторін не зазнала поразки або не здобула стратегічної перемоги, то далі буде відбуватися наступне.
На території Російської Федерації буде відбуватися ще більша мілітаризація. Російська економіка отримає друге дихання за рахунок зняття частини санкцій. Російський ВПК розкачається ще більше, ніж зараз. Поступово почнуть відновлюватися цивільні сектори російської економіки. В принципі, російське суспільство отримає чіткий сигнал, що війна проти іншої держави – це не так вже і складно, не так вже і погано. Можна потерпіти. Усе одно потім ситуація стабілізується. Наявний час Російська Федерація використає для розбудови своєї армії, для нарощування виробництва озброєння, для реформи своєї армії. А російська армія зараз активно реформується. Навіть попри значну деградацію командного особового складу сухопутних військ. Вона все одно зараз змінюється, російська армія, в кращу сторону, на жаль, для нас. І таким чином, за рік-два Російська Федерація, у разі заморозки російсько-української війни, буде готова до нової повномасштабної війни проти України. При цьому, оскільки Російська Федерація – це диктатура, вона зможе дуже легко, без політичних срачів, консолідувати для цього всі наявні ресурси. Крім того, сама суспільно-політична ситуація всередині Російської Федерації штовхатиме Владіміра Путіна до розв'язання нової війни. Оскільки до Російської Федерації повернеться значна кількість росіян, які вміють вбивати, які мають бойовий досвід. Вони будуть, багато хто з них соціально незадоволений. Для них треба буде знаходити простір, де вони зможуть випустити пар. І для того, щоб знизити градус напруги всередині Російської Федерації, Владіміру Путіну треба буде знову знайти зовнішнього ворога, щоб спрямувати туди агресію, ненависть росіян, щоб вони не думали про внутрішні проблеми. Ось що ми отримаємо у разі заморозки війни у випадку, якщо Російська Федерація не зазнає стратегічної поразки. Давайте тепер відповімо на питання, що буде з Україною у разі заморозки російсько-української війни. В разі заморозки російсько-української війни Україна буде отримувати менше збройної допомоги, та й економічної також. При цьому на нас впаде величезний тягар по відбудові, на яку, можливо, нам будуть дійсно виділяти фінансування. Але фокус уваги до України буде значно менший, аніж поки тривають бойові дії. Це природньо. Поставки озброєння впадуть. Наш оборонно-промисловий комплекс буде скорочуватися, оскільки в нас не буде грошей в тих обсягах, як зараз, на замовлення озброєнь та військової техніки. А експорт озброєнь у нас досі не запрацював. Тобто на міжнародний ринок українські виробники зброї так і не вийшли толком. Що дозволило би їм навіть в умовах зупинки бойових дій далі існувати і залучати значний фінансовий ресурс до України. Крім того, в нас всередині буде суспільно-політична криза, яка буде обумовлена тим, що ми маємо багато внутрішніх проблем. У разі зупинки дії воєнного стану з України вийде ще більше громадян, що ще сильніше вдарить і по економіці, і по військовому потенціалу України. А всередині України у нас почнуться політичні срачі. Вони, в принципі, зараз вже відбуваються, але от коли будуть вибори, це буде відбуватися з новою силою. Я за вибори, я за змінність влади, але я намагаюся аналітично прогнозувати, що буде з нашою країною в разі того чи іншого сценарію. Тому у випадку заморозки російсько-української війни ми опинимося стратегічно в набагато гіршій ситуації, аніж наш противник. І от другого шансу в нас може вже потім не бути. Чи витримає Україна, з якої вийде іще 5, образно, мільйонів населення, у якої буде послаблена економіка, зменшиться військово-промисловий комплекс і ще одне повномасштабне вторгнення? Спробуйте відповісти самі собі на це питання. Ви можете не погоджуватися із моїми висновками. В принципі, всі люди помиляються, можливо, я теж. І я хочу помилятися у всіх прогнозах, які я сьогодні озвучую. Але спробуйте самі собі повідповідати на питання, що буде у разі заморозки російсько-української війни. На яких позиціях буде Україна, на яких позиціях буде Російська Федерація. На додаток до цього, у нас зараз іще є масштабна політична антикорупційна криза. Чи політична корупційна криза.
яка з одного боку підриває довіру громадян України до української влади в умовах широкомасштабної війни. Це дуже небезпечно. Але з іншого боку, я тішуся, що наша антикорупційна інфраструктура, наші антикорупційні органи правопорядку отак діють і не бояться. Не бояться викривати корупцію навіть на дуже високому рівні. І це передусім заслуга громадян України, які не боялися, які виходили, які говорили, які відстоювали саме існування незалежних антикорупційних інституцій. Тому я вірю, що не все втрачено, друзі. Тому я вірю, що у разі, якщо ми будемо гучно говорити і вимагати проведення, зокрема, армійської реформи з організаційними і кадровими змінами, ми можемо ще мати шанси на те, щоб вистояти і навіть перемогти. Про армійську реформу мають в першу чергу говорити військові, а ми з вами можемо це підтримати. Повинні це підтримати. Дуже добре і правильно, що ми гучно говоримо зараз про корупційні скандали, які неслися протягом останнього тижня. Але про критичну військову проблему, військову кризу, яка сьогодні є в Україні, ми маємо говорити іще гучніше. Тому що без боєздатного, сильного і організованого, ефективного українського війська, де бережуть людей, де карають тих, хто допускає надмірні втрати, України просто не буде. Не буде України. Це означає, що мільйони українців будуть репресовані, поневолені, закатовані, вбиті і так далі. Усе це наша нація вже проходила 100 років тому. Коли наші пращури були змушені подекуди навіть їсти своїх власних дітей. Ось що приносить Росія, ось що приносять росіяни. Тому ризики зараз надзвичайно високі. Відповідно, найімовірніший сценарій щодо середньострокової перспективи у російсько-українській війні виглядає так. Російська Федерація не буде зупинятися не буде зупинятися і не буде йти на заморозку російсько-української війни. Ні зараз, ні за 3-6 місяців точно. Це означає, що ми маємо консолідувати і берегти всі наші ресурси так, щоб росіяни виснажувалися швидше, аніж ми. Говорячи відверто, зараз ми не дотримуємося такої стратегії. І це має змінитися. Мені пишуть у коментарях: Сергій, не програмуй нас на поразку. Я не програмую нікого взагалі. Я не програміст. І тим паче я не програмую нікого на поразку. Я лише намагаюся попередити. Тому що я розумію, які наслідки може мати непроведення армійської реформи тут і зараз. Тому що за рік після того, як я робив подібну трансляцію, ситуація погіршилася і практично так, як я і говорив рік тому. Тому що я хочу запобігти катастрофі національного масштабу. Якщо для цього я маю говорити неприємні вам речі, я буду це робити. Якщо для цього я маю сказати прямо, що російські танки можуть опинитися в Дніпрі або Запоріжжі в один прекрасний момент, то я буду це казати. Якщо через це я буду мати проблеми, ну то нехай. Доля моя одного Сергія Стерненка, вона нічого не важить у порівнянні з долею цілої країни, цілої нації. Тому я і кажу, друзі, ми або змінимося, або загинемо. І, на жаль, це не гасло. Це об'єктивно так і є. Це наша реальність. Що нам усім робити, друзі? Та нам із вами треба говорити про проблеми і не боятися цього.
Зняти рожеві окуляри, якщо хтось їх іще носить. Звісно, ми можемо і маємо радіти успіхам Сил оборони України, але це не скасовує тверезого погляду на загальну ситуацію, в якій опинилася зараз наша країна, і мені дуже болить від цього. Кожен день зволікання додає ворогу шансів перемогти Україну. Я скажу так. Але якщо ми всі будемо активно про це говорити, не мовчати і вимагати, шанс на зміни є. Як показує практика, вище військово-політичне керівництво реагує на широкий суспільний резонанс. І якщо досі немає реакції, значить ми із вами недостатньо про це говорили і недостатньо вимагали. Тому я і закликаю вас: говоріть, вимагайте, і тоді ще шанси в нас є. Ну а з вами був я, Сергій Стерненко, і на цій оптимістичній ноті я закликаю вас донатити на Русоріз, тому що зараз дуже важливо допомагати нашому війську, тому що навіть от військові 42-ї бригади, які вибивали, знищували ворожу техніку в Новопавлівці, вони написали, що якби не наша допомога, все було би значно гірше. Значно гірше. Тому, звісно, самими дронами ми не змінимо стратегічну ситуацію станом на зараз. Але це не скасовує того, що ми маємо нашій піхоті зараз дуже активно, багато допомагати. Бо їхнє життя також залежать від нашої з вами допомоги. Така от ситуація, в якій опинилася наша країна. Але я вірю, що зміни дійсно можуть настати. Бережіть себе, друзі. Бережіть Україну. Не бійтеся правди, говоріть про неї. І слава Україні!